Поліцейські продовжують знищувати посіви наркоміських рослин з присадибних ділянок трьох жителів Подільського району. Викорчовано більше 200 кущів коноплі. Крім того, у наркоаграріїв жінки-пенсіонерки з Ананівського ОТГ та 40-річного жителя Любашівської громади під час санкціонованого обшуку була виявлена готова для вживання наркотична речовина і приладдя для її вживання. Слідчі дії проводилися в рамках кримінальних проваджень, розпочатих за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Вилучені рослини та наркотичні речовини направлені на експертне дослідження, після отримання висновків якого буде вирішене питання остаточної кваліфікації та оголошення винним підозри. Пояснив начальник Подільського районного управління поліції Віталій Мельниченко. 70-річний житель Балщини також вирощував на городі коноплі і незаконно зберігав висушену і подрібнену наркотичну речовину і пристосовані для куріння конопель полімерні пляшки. Все це місцеві поліцейські вилучили під час проведення слідчих дій і направили на експертизу. Слідство триває. Поліцейські нагадують, що посів або вирощування конопель у кількості 50 і більше рослин караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. А за незаконне зберігання наркотичних речовин або їх аналогів без мети збуту передбачена відповідальність у вигляді штрафу, виправних робіт, арешту або обмеження волі на строк до 5 років.